Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу «Миколаїв». Ви дивитесь програму «Слово депутату». З вами працює журналіст Олександр Молодцов. Сьогодні гість студії – народний депутат України Андрій Вадатурський. Ми будемо говорити на актуальні питання. Отож, перше питання. Як ви оцінюєте, вітаю вас, як ви оцінюєте роботу зараз парламенту? І, зрештою, дайте коментар з приводу тих подій, якими свідками були всі українці. Не змогли висловити недовіру Кабміну і... Зрештою, як зараз там розклад політичних сил формується? Ну, дякую за запитання. Давайте, по-перше, щоб надати оцінку сьогоднішньому парламенту, подивимось, як ми працювали. Якщо ви згадаєте, то що відбулося? Були вибори, вибрали демократичні сили, ми зробили широку таку коаліцію, де була навіть конституційна більшість. Ми навіть ще 2-3 місяці тому назад ми мріяли за те, що проголосуємо за зміни в Конституції, чи не проголосуємо за зміни. Тобто ми гадали, чи буде конституційна більшість, чи ні. Що трапилось? Ну, по-перше, спочатку одна партія вийшла з коаліції, потім друга вийшла з коаліції. І знаєте, якщо ви згадаєте, як парламент голосував, то навіть з тої більшості ми не завжди приймали ті закони. Тобто, з одного боку була більшість, офіційна більшість, коаліція, але з іншого боку ми не голосували. Тепер, якщо подивитись на засідання парламенту в четвер, то навіть без «Батьківщини», навіть без «Самопомічі» ми просто поголосували і набирали там 240 голосів, тобто ми могли приймати певні закони. Що я хочу сказати? Що у нас, знаєте, у нас такий колапс вертикалі влади, у нас взагалі щось таке, ну, відбувається незрозуміло, тому що у нас немає зараз ні коаліції, немає і опозиції. Давайте повернемось до подій, які відбулися в вівторок, да? Тобто, ну, рейтинги, можна на них вважати, дивитись на рейтинги, можна не дивитись на рейтинги. Ми бачимо, яка ситуація з економікою, тарифна політика, да? Ну, просто щось незрозуміло діється, да? Що відбувається з курсом гривні, да? Ну, дуже такого багатого негатива, але, ну, я не проти того, щоб просто потерпіти, але нам потрібні були зміни. На жаль, цей уряд нам ці зміни не запропонував. І якщо ви подивитесь на звіт Яценюка, який, ну, знаєте, такий був дуже політичний вівторок, да? Тобто, ми теж слідкували до останнього. Тобто, да, все буде добре. Ну, знаєте, я просто трошки розбираюся в аграрній галузі і інфраструктура, трошки в економіці. Ну, такі, знаєте, цифри наводились, на які, ну, вибачте, уряд взагалі не впливає. Да? Наприклад, рекордний експорт зернових. Да? Ну, до чого тут уряд? Що вони зробили до цього? Да, що зробив уряд до того, щоб Україна стала, займала перше місце по експорту олії? Да? Але що було зроблено з корупцією в уряді? Які були зміни зроблені в банківському секторі? Які робочі місця були зроблені? Да? Тобто, то, що уряд мав зробити, не було зроблено. А такі, знаєте, політичний, знаєте, гасла, ми працювали згідно угоди. Якщо ми згадаємо, як ми приймали цю коаліційну угоду, да, ми відпрацювали парламент, а потім уряд запропонував таку програму, знаєте, ну, як мурзілка, як Луценко сказав, да, тому що там просто були гарні картинки, якісь гасла там, ну, це не програма. Я, до речі, за неї не голосував, але, знаєте, коли уряд цю програму запропонував, щоб зняти якісь, ну, такі, ну, конфлікт, то просто зробили наступне. З урахуванням коаліційної угоди. Да? Тобто програму, тобто урядову програму включили в програму уряду. І це, я вважаю, що було таке, ну, знаєте, одна із найважливіших помилок за цей рік, тому що, ну, нам потрібна одна програма. Уряд не може працювати без парламента і навпаки. Тобто ми сьогодні вибрали депутатів, які представляють інтереси людей. Якщо ми зробили коаліцію, ця коаліція повинна запропонувати уряд
який повинен з одного боку бути виконавчою владою, а з іншого боку мати підтримку в парламенті 226 голосів, принаймні, да, щоб рухатись. Нам потрібні зміни. Да? І що відбулося? Коли, ну, знаєте, така недовіра, по-перше, до уряду Яценюка, по-друге, ми зібрали підписи, всі керівники фракції розказали, який поганий уряд, і потім ми просто не голосуємо за відставку цього уряду. Чому? Ну, тут дуже такі, знаєте, багато зараз думок, то що просто люди здали, да, здали інтереси. Чому? Тому що, знаєте, дуже вигідно, наприклад, домовитись сьогодні з урядом і отримати якісь гроші, якісь преференції. Також, наприклад, да, я нічого не почув від Яценюка на те, що ми робимо з державними корпораціями. Ну, наприклад, да, чому я визнав Міністерство аграрної продукції, ну, роботу Міністерства, незадовільне? Тому що як можна визнати, якщо там збитки. І взагалі серед державних підприємств за минулий рік ми отримали 112 мільярдів гривень збитків. Як можна визнати роботу уряду за нормальною? Ну, просто апріорі це не можна зробити. Які кроки можна зробити, щоб вони не були? Дивіться, тут я вважаю, що це така системна криза, яка, що ми маємо? Ми маємо договорняки з опозиційним блоком, тому я кажу, що немає сьогодні опозиції, да, яка конструктивно щось може запропонувати чи критикувати. Вона підтримує уряд сьогодні. Тобто демократичні сили не підтримують уряд, а інші сили, як, ну, вважають опозиція, підтримують. Як можна так працювати? І тому я вважаю, що, ну, по-перше, Яценюк повинен піти, тому що, ну, не може бути прем'єр-міністром з рейтингом, з неповагою працювати з парламентом. Да? Тобто проблема з урядом перейшла в проблему в парламенті. І нам потрібно все ж таки перезавантажити уряд. Тому що, ну, сьогодні що ми можемо зробити? Ми за нього проголосували, тобто тепер ми можемо його післати тільки в відставку в вересні місяця. Тобто ми дали індульгенцію уряду, який не має підтримки ні в парламенті, ні в народі, ще на півроку. Ну як це можна робити? Да? Як так можна працювати? Тобто яка стабільність? Які реформи ми можемо? Ми, знаєте, ну, вибачте, давайте наведемо такий приклад. Ви наймаєте менеджера в компанії, і потім його не можете звільнити, тому що він погано працює, тому що він з кимось домовився. Як це, як так можна керувати компанією? І тому, знаєте, у нас, ну, дуже такі цікаві речі від... Ну, Сергій Лещенко написав дещо цікаве про... Просто політичне хабарництво. Знаєте, чому це так відбувається? Ну, тому що в нас взагалі немає партії, да? Тому що в нас немає партійних дисциплін. Да? У нас, ну, знаєте, такі є люди, які просто хочуть впливати на партії, розставляти своїх людей. Ну, знаєте, ну, давайте подивимось, як відбувались вибори, да, минулого року, коли там нові проєкти, розставляються свої люди. І потім просто приймаються такі рішення, які потрібні. Да, потрібні для чогось. Наприклад, там вибити якісь гроші, там поставити свого керівника і впливати. Свого міністра. Да? Ну, поставили міністра ВПК, і потім одна компанія там отримає, як Луценко сказав, до 70% контрактів. Да? Преференції. Да, преференції. З аграрним фондом торгівля йде. Да, ДПКЗКУ, там державне підприємство, яке продовжує робити збитки за наші гроші. Да? Що відбулося? Да, були якісь кроки, законодавча ініціатива була, але все ж таки незадовільна, неефективна робота як менеджерів, як виконавчої влади. Тому нам потрібно, щоб все ж таки Народний фронт і Яценюк не займались шантажем, а пішли в відставку, щоб ми все ж таки вибрали уряд технократів, які хоча б рік попрацювали, по-перше, є коаліційна угода. По-друге, уряд повинен зробити програму згідно цієї коаліційної угоди. Що
Перший квартал ми робимо, другий квартал ми робимо, розставляємо пріоритети, затверджуємо. А потім, після праці, через рік ми зустрічаємось, і уряд каже, оце ми зробили, добре, оце ми не зробили, чому ми не зробили, що потрібно зробити, да? Такий звіт. А у нас що відбулося? Це просто була така піар-акція, знову ж таки, там, ну, просто популізм, але це не був звіт. Да, і там дуже багато і фактів перекручено. Нам, якщо він це не зрозуміє, то у нас нічого не відбудеться. Дивіться, що у нас робиться. Да? Ну, ви знаєте, що у нас, ну, Миколаїв це, ну, відійшов, скажімо так, по квоті Народного фронту. Да? І у нас губернатор, який очолював Народний фронт. Да? І тобто все ж то ж саме і робиться. Договорняки нічого не займаються економікою, не займаються боротьбою з корупцією. Скажіть, кого посадили? Кого наказали? Яку корупційну схему прикрили? Що, в нас немає корупційних схем? Напевно, є. Напевно, є. Де вони? Чому замалчуються і нічого не робиться? То ж саме робиться і в Києві. Тому що домовились і все, поділили і нічого не робимо. Якщо ми хочемо реформи, нам потрібні зміни. Зміни і в уряді, і повне перезавантаження всієї гілки виконавчої влади. Якщо ми це не доб'ємось, то ми повинні піти на вибори в парламент. Тому що іначе, ну, просто ми згаємо час і будемо занурюватись глибше і глибше. Дякую за таку точку зору. Якщо мене не зраджує пам'ять, до 13 лютого ви були очільником обласної партійної так. організації блоку Петра Порошенка. Відбулася ротація. Поясніть таке рішення і ваша позиція з цього питання. От ви вже не є очільником. А це якраз є така, знаєте, частина мозаїки, яка у нас трапляється. Я тільки щойно сказав, що у нас взагалі партії немає, да? Тому що, ну, можна їм мати, як Народний фронт сказав, і всі виконують, да? Всі голосують так чи інакше. Да? Там люди просто взагалі не мають думки, окремої думки, чи не можуть якось висловитись. Тому, знаєте, я дуже поважаю президента і повірив, і пішов в політику займатись, тому що повірив в децентралізацію. Що таке децентралізація? Це передача не тільки проблем, а ще й інструментів, повноважень на міста. Да? І тому, кому передати? В мене було завдання зробити таку партію, щоб можна було запросити найкращих людей, лідерів думки, да? фахівців, які щось могли б зробити з цими інструментами. Я рік відпрацював. Коли я пропонував людям цю роботу, ну, знаєте, в них був вибір, да, бути з сім'єю, мабуть, бути з іншою політичною силою. Але вони повірили і прийшли, підтримали і займаються, ну, я вважаю, корисними справами. Але що відбулося? Пройшли вибори, ну, такі, знаєте, за, ну, определенний момент в житті партії. А потім що? Ну, знаєте, у нас якесь повинно бути логічне продовження. Пройшли вибори, далі що? Діємо. Що таке партія? Партія – це кадри, в першу чергу. Знаєте, потім щось потрібно робити з цими людьми. Нам потрібно давати їм якусь роботу, да, якусь роботу во владі. Да, і хочу зразу сказати, що таке уряд? Хто знав міністрів? Да? Міністри повинні бути висунуті з політичних сил. Да? І тоді є нормальна взаємодія. Так і тут. А у нас була партія в опозиції. Блок Петра Порошенка був в опозиції, і ми воювали на рівні районів, ми воювали на рівні області, да? Розставляли людей. Ми взагалі могли просто не піти на вибори в місті Миколаїв, тому що ми зареєстрували за 10 хвилин до окончання реєстрації, тому що нам заважали і нам не давали цієї можливості. Добре, пройшли вибори, далі що? Будь ласка, використовуйте цей, ну, потенціал, кадровий потенціал, давайте ставте людей на керівні посади, і партія буде відповідати за це. Але в нас був конфлікт. Конфлікт між ким? Між БПП і Народним фронтом. Губернатор, ну, він каже, що він, ну,
человек президента, на самом деле это человек Яценюка, Народный фронт. Да, и поэтому у нас и керівники глав районных администраций, большинство это представники Народного фронта, и такий є конфликт. Тому я в грудні був серед керівників партії і сказав, ну, дивіться, давайте вже будемо якось определятися, да, визначатись. Чому? Якщо партія, я готовий далі йти, я готовий щось обіцяти людям, але нам повинні, ну, ми повинні мати якісь інструменти, важелі впливу. Да? Якщо ні, ну, просто ми втратимо партію, тому що ніхто не буде ходити там шарики надувати, да, на суботники, там щось прибирати, ну, це просто, ну, нікому не цікаво. Тому давайте визначатися, або ми отримуємо інструменти, або, будь ласка, ну, можна зробити, як раніше і було, під виконавчу владу, ми перебудовуємо партію, губернатор каже, всі, як кажуть, під козирьок і вперед. Да, і тому, ну, от таке було рішення. Да, інструментів не дали. Ну, я сподіваюся, що все ж таки у Юрія Бірюкова може бути більше аргументів для того, щоб ну, продовжувати той рух в партії, який ми започаткували. Ваша депутатська діяльність якось зміниться від цього? Ну, я думаю, в мене буде більше часу, щоб займатися законодавчою ініціативою, да? Тому що партія, ну, дивіться, ну, в мене є округ, а так було ще декілька округів, куди я їздив. Да? Я приїхав неодноразово всю Миколаївську область, я зустрічався дуже з багато, ну, багато людей зустрічав, було багато перемов, і я задоволений результатом. І дійсно, ми побудували партію в Миколаївській області, і я вважаю, що це може такий приклад демократичної побудови партії. Але, знаєте, ну просто, ну, буде жалко, якщо не, ну, не буде продовження. Одна з ваших законодавчих ініціатив, вона стосувалася наповнення дорожнього фонду. Наскільки я знаю, цей закон не був підтриманий. Не був, знову що таки, Народний фронт не підтримав. Знаєте, дуже таки цікаво, тому що в августі місяці Яценюк пише в Фейсбуці, да, хороша ініціатива, от 60% на дороги державного значення, 35% йде на міста, от фінансування. Я думаю, ну нормально, там є автори, яких ми запропонували з Народного фронту. Народний фронт дає 20 голосів, не підтримують. Чому? Тому що цей закон, це ну, розрушає такий договорняк і рішалова. Да? Не потрібно йти до прем'єр-міністра, який ходив там, тричі я з ним зустрічався, все було добре, ну, на дорогу Н-11, да? Навіть готувалась постанова, не дали гроші. Чому? Не знаю. Да? Заново почали цей процес. Але ця законодавча ініціатива якраз і хоронить цей, ну, договорняк. Нікому не потрібен автомат. Автоматичне розподілення коштів. Да? Що ми пропонували? Прозоре надходження, скільки ми отримали, і прозоре розподілення між областями, і прозоре розподілення між дорогами. Да? Але, ну, вибачте, нікому це не потрібно, треба йти, домовлятись, як там каже губернатор, йдіть і лобіюйте. Та не треба лобіювати, треба зробити таку законодавчу ініціативу, щоб воно працювало автоматично. Зрозуміло. На жаль, тому нам потрібно оці договорняки робити, нам потрібно таких людей просити, щоб вони залишили міста, свої посади і не заважати Україні далі працювати. Дякую. Думаю, ми про це поговоримо наступного разу. Шановні глядачі, на цьому час програми «Слово депутату» вичерпано. Гість студії – народний депутат України Андрій Вадатурський. Дякую вам за коментарі. Дякую. До зустрічі в ефірі.